Отже, друзі, зараз, власне, буде пандочка. Отже, зараз, друзі, ми почуємо відповідь на дуже складне запитання, яке хвилює, впевнений, хрін зна кого, але, напевно, хвилює. То все ж таки, от у нас ж було написано, що ми будемо розповідати про волохатого мена Оксани Марченко. Хто така Оксана Марченко? Хто вона у нас? Це жінка перед Богом і перед ЗАГСом Віктора Медведчука. І перед Путіним, напевно. Вона його кума. Путіна? Кума, да. Кума Путіна. Коротше, друзі, в общем, я хочу сказати... Так от, друзі, зараз ми розкажемо вам про високого блондіна, з яким має інтимні стосунки Оксана Марченко. І хочу вам сказати, друзі, що насправді ситуація дуже, я би сказав, загрозлива. Мені здається, що в святому сімействі Медведчуків пробігла чорна чи біла кішка, точніше кіт, недовіри. Мені здається, що щось там не дуже добре, друзі. Чому? Розумієте, останній місяць Оксана Марченко не записує відео з цілуванням черепів. Вона майже не проповідує. Ні, вона розповідає, наприклад, тільки таке про внутрішніх ворогів і внутрішню злобу, друзі. Давайте подивимось. Чоловік, которого Бог дает мне, даже если он раздражительный, гневливый, злой, но моя реакция на него показывает, что я мало чем от него отличаюсь. Как говорят святые отцы, самое главное, я должен смотреть, что происходит внутри меня. И тогда становится ясно, что самый главный враг сидит у меня внутри. Это мои страсти, моя раздражительность, моя гневливость, дух злобы, который я часто не замечаю. Ви бачите, друзі, вона говорить про внутрішню злобу. Ви пам'ятаєте, що Віктор Медведчук знаходиться під домашнім арештом? Вони постійно, знаєте, при ковіді, напевно, ще не були змушені постійно бути разом, тому що, знаєш, там свій самоліт, можна полетіти куди завгодно, ти ж багатий чоловік. А тут-то приходиться жити разом. І тут, друзі, виникла небачена проблема. Раніше, от якось це не так стояло між ними. Ну, здається, Оксани Марченко з'явився інший. От, скажи, волохатий інший. Блондин. Блондин. Альбінос, я би навіть сказав. Богдан Костянтинович, в мене є серйозне питання для тебе. Ну. Чи, скажімо так, якби тобі випав шанс, наприклад, ти там в гороскопі імені Павла Глобу почитав, чи там інше, і, наприклад, випав тобі шанс стати на один день котиком-кокосиком, щоб провести так збір інсайдерської інформації, що ж там в будинку. Я відмовився. Я не хочу бути котом-кокосиком. Друзі, ну насправді, зараз тут дуже важлива інформація. Ви розумієте, здається, кот Кокосик став перемагати в серці Віктора Медведчука, в серці Оксани Марченко, друзі. Просто зацініть, які пристрасті палають в цьому святому сімействі. Дуже хотіла одягти це плаття. Ну, котик так сладко спить на ньому. І навіть не шевелиться. Шумує плаття. Пускай на ньому виспиться котик. Друзі, ви відчуваєте весь накал пристрастей? Ти бачиш? Ти бачиш? Мені здається, прямо в повітрі розлито, що у них якась недоговореність з Медведчуком. А кіт, підступний кіт, відчув це. Відчув, ні, ти розумієш? Роздягає Оксану Марченко. Роздягає вже Оксану Марченко, ви бачите, дійсно. Вони вже навіть не ховають своїх почуттів. Вона вже без сукні, ви розумієте? На весь інтернет заявляє про це. Що ж це коїться, друзі? А тепер, мені здається, час перейти до інтимного відео, де зафіксовані всі любощі кота Оксани Марченко і самої Оксани Марченко. Друзі, і просто найважливіше, просто подивіться на вираз пики цього кота. Оце і є волохатий розлучник, через якого ми приділили шматок ефіру стражданням святої Оксани Марченко. Котик, котик, ну що ти, маленький котик? Какой красивий котик. Какой красивий котик, боже мой. Що таке?
хороший котик. Нельзя на стол. Сейчас получишь по хвосту, да-да-да. И красота твоя тебя не спасет. Да? Урика прямо закусала бы сейчас. Урика вот так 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 вот так. Друзі, мені здається, це просто душероздираюче відео. Тобі так не здається? Це просто треш. Друзі, це ж адюльтер зафіксований. Просто розумієте, розпад сімейства в прямому ефірі. Кіт-розлучник. Волохатий співмешканець, знову ж таки, Оксани Марченко. Що ти бачиш, у Медведчуковських цих всіх цих жіночок, то Діани Панченка, то цієї, у них, бачиш, оце по волохатим вони виступають, друзі, да? До речі, смажений факт для мами. Донесли сороки, що Діана Панченко подивилась наш розбір. І їй дуже неприємно, що ми її назвали пропагандисткою. А ще їй дуже неприємно, що ми її обстібали і розказали, що якось негоже про свої сексуальні інтимні проблеми з котом розповідати і прикривати їх котом. В общем, друзі, що я можу сказати? Ми бажаємо коту Кокосику успіху в його підривній діяльності по тому, щоб, може, Оксана Марченко нарешті остаточно закохається в кота і перестане цілувати черепи і особливо череп Віктора Медведчука. Як тобі здається такий варіант? Так, да, ми за кота. В общем, ми за кота Кокосика, друзі. Кіт мурмяв, робить свою роботу. А і може він бандерівець душі? Оксану Марченко знімати пропагандистські кніжки на тему православ'я. Може він насправді кіт бандерівець, як ти думаєш, а? В душі десь, глибоко там, десь там, котячій своїй душі, а? Не? Не знаю, бо може там цей атентат якийсь влаштував. От атентат, просто подумай, кіт, подумай про те, якщо увіковічнити свою пам'ять, бо котів багато, а кіт Кокосик один.